батько помер, його груди проштрикнув мечем один з баронів, якого ти завжди бачив усміхненим та гречним. Тобі 4 роки, і ти базилевс Візантійської імперії. Саме так сталося з маленьким хлопчиком, якого звали Леон VI Македон. Він став правителем у 4 роки, звичайно, лише формально, адже до його повноліття для фактичного керування імперією було призначено регента. Ним став барон Тіберіос із Діоклеї. Цей чоловік славився своєю хитрістю та підступністю, вмінням вирішувати будь-які проблеми, навіть якщо це потребувало делікатного підходу. Саме тому Василіос призначив його імперським містікосом, головним шпигуном. І саме Тіберіос зараз був головною людиною у Візантії. Хоча всі очікували повстань та заворушень, після смерті базилевса Василіоса цього не сталося. Регент Тіберіос непогано порався із тим, аби керувати Візантійською імперією, і поки що все було спокійно. З баронства Самос прийшла вістка, що тамтешній барон помер від надмірного стресу та хвилювань. А оскільки дітей у нього не було, то баронство успадкував базилевс Леон, що стало причиною великої кількості чуток у палаці. Кого буде призначено новим бароном Самосу? Він же ж не лишить собі баронство, котре знаходиться так далеко від столиці. Треба почати цілувати дупу малому, гляди, бароном стану. Та поки що не було схоже, що Леон планує комусь віддавати Самос, а в обов'язки регента це не входило. Коли Леон дізнався про те, що в Італії, відразу біля східних кордонів його імперії, розташовані землі, що належать арабському племені савданідів, малий базилевс сильно тупнув ногою і тонким голоском закричав: «Тато не любив їх, і я теж їх не люблю! Виженіть поганих людей!» Саме цей наказ змусив 4-тисячне військо покинути стіни Константинополя і вирушити у похід на Апеніни, відвоювати Таранто, графство, що контролювалося сім'єю савданідів. Араби чинили опір, вони залишили у замку гарнізон, що пробував обстріляти з луків солдатів Візантії, проте вельми безуспішно. Вони самі переплили Адріатичне море і спробували захопити замок барона Діадори, підданого базилевса. Та все марно, вже за 3 місяці війна була завершена і Таранто перейшло у володіння Візантійської імперії. Дізнавшись про це, базилевс Леон VI Македон задоволено посміхнувся та пішов назад у свою кімнату гратися іграшками.